Так, дівчатки, є отакі два для колясок. Вони в гарному стані, двосторонні, такі гарні всередині, так гарно блистять. А як його оце відкрити? О, Господи, ще зацепилось. А, отак, тють, блін. Дивіться, всередині, дивіться, які вони блискучі. Дівчата, це йдуть для колясочок. Ось є такі коляски. Дівчата, вони в гарному стані, з такими, вони гнуться, ви поняли. Тут всередині навіть така, бачите, є, беремо, покажу, щоб ви бачили, знали. Теж всередині, дівчата, ну, наприклад, от сонця нагнули, теж, бачите, йде ця пружинка. В будь-яку сторону він буде нагинатися. Це для колясок. З такими фіксаторами. Чорний є і сірий, дівчата. Вони йдуть двосторонні. По 100 гривень, дівчата. Класні такі два для колясок.